Фестиваль античної та середньовічної культури відбувся в Сігіту-Мармаці, і вдруге 35-тисячне містечко досі особливими туристичними атракціями не визначалося. Тому креативний молодий мер Овідіо Немеш, вважаючи туризм головною індустрією 21-го століття, минулого року вирішив організувати такий захід, який став би справжньою принадою для мандрівників. Уже другий фестиваль показав, ідея спрацювала, попри не надто сприятну погоду, гостей до Сігіту приїхало чимало. Чудесна ідея провести фестиваль. Ми отримали масу вражень. Такої смачної мамалиги я не їв ніколи. Традиційну румунську страву мамалигу варив сам мер за допомогою голови повітової ради. Кулінарні секрети та невластива сучасній прагматичній епосі гостинність середньовічного свята – ще одна особливість молодого за віком фестивалю. Ми прагнемо не допустити глобалізацію у наше місто. І запрошуючи туристів, ми хочемо зберегти традиції, віру, автентичність нашого народу. Вічний Марамуреш – назва фестивалю, що, сподіваються, в місті стане щорічно традиційним. Героїзм та романтизм середньовіччя в румунському Сігіту-Мармацієй має яскраво виражений національний колорит. Учасники – представники практично усіх румунських міст із задоволенням демонструють свою вправність і таланти. А гості з Італії, Німеччини, України, Угорщини, Молдови насолоджуються середньовічною культурою в атмосфері румунської гостинності.